Не хочеться просто вспоминати те, що було. Слов нема. Так згадує ніч 19 липня мешканець Дачного Олександр Лукашев. Коли люди спали, Росія випустила 7 ракет по селу. Одну збили сили протиповітряної оборони, 6 влучили по будинках мирних жителів. Російський калібр впав недалеко від домівки Олександра. Рядом з домом, я знаю, метрів до 100. І просто, як би такі, знаєте, як гриб. Ярке, красне плам'я і... Я якраз впів вийти з дому і якраз дивлюся кришу. Ну, підняли і поставили. На місце все розійшлося. Батько місцевої мешканки Тіни у момент обстрілу якраз був на вулиці та на власні очі бачив, як летить ракета. Вибуховою хвилою його відкинуло, як і саму Тіну, хоч вона була вдома. Після цього дівчина на 3 дні втратила голос. Я в той час була на кухні, мене вибухом викинуло під стіл. Я повзла на деякий час, я взагалі втратила слух. Я повзла в укриття. Мій батько в той час його відкинуло хвилею. Мені здавалося, що весь світ палає. Я думала, що навколо все горить. І що немає вже навіть куди вийти. Галина працює у місцевій лікарні, але після обстрілу медична допомога знадобилася їй самій. Та й надалі потрібна буде реабілітація. Все посипалося, все полетіло. Дуже були взриви слышні. Ребенок почав плакати. Я испугалась, впала на пол. Ну, потом, когда вышли на улицу, посмотрели все эти последствия, то, конечно, был первый вопрос, за что и почему, и когда это закончится. Сейчас очень тяжело морально и со здоровьем. Ні, зріння чуть понизилось. Слух. А ось мешканця Дачного Олега Росія залишила без домівки взагалі. На щастя, чоловік зумів врятуватися. Я упав на пол, укрився одіялом, і потім... Просто взрыв и начало все сыпаться. Потолки, окна полностью все решили. Разбомбило дом полностью. Ну как, стены остались практически. Одразу після обстрілу село було буквально у вогні, пригадують люди. Вот там будівля, що там, оця повністю зруйнована. На моїх очах туди вийшла бабуся, якої було 85 років, і вона вийшла з фонаря, з ліхтарем. І це було як людина, як я вийшла просто практично з того світу. Тому що тут палало все так, що не то, що там будинок зернуло, а там ще просто було таке полум'я, що туди підійти не можна було. Внаслідок нічного удару по Дачному постраждали 6 людей, серед яких і маленька дитина. І хоча після обстрілу минуло декілька тижнів, відновлювати домівки мирних мешканців тут будуть ще довго. 3 будинки зруйновані вщент, ще 240 зазнали пошкоджень. У нас 2 криші зняло. 8 окон металопластик вибило, 4 дверей вилетіло. На нещодавній сесії сільради з бюджету виділили 10 мільйонів гривень, які підуть на відновлення домівок тутешніх мешканців. Також у Дачному постраждали місцева школа та будинок культури. Їх будуть відновлювати вже за обласний та районний кошт. Дякую за оперативну роботу обласного та районного керівництва, яке допомогли нам та виділили 5 мільйонів гривень на відбудову школи і направили сюди спеціалістів, які допомагали нам в оперативній роботі. Аби підтримати постраждалих мешканців, гуманітарний штаб привіз до Дачного продуктову допомогу від молдавських та німецьких донорів за сприяння посольства України у Молдові. Пакунки містять найнеобхідніші харчові продукти, зокрема крупи, м'ясні, рибні, овочеві консерви, борошно, цукор, олію тощо. Кількість розрахована на харчування 2 осіб протягом тижня. Ракети по Дачному Росія випустила не вперше. Село зазнало обстрілу ще й у березні. Тоді пошкодився газопровід, спалахнули 9 будинків. Під час пожежі одна людина загинула та ще 2 отримали поранення. Обстріл у липні наніс ще більших втрат та спричинив масштабних руйнувань. Зараз мирне село потрохи оговтується від того, що сталося. Люди кажуть, пережити цей жах їм допомагає віра у сили оборони. Я вірю в ЗСУ, я вірю, що вони найкращі, я вірю, що вони сильні, що вони могутні, і тільки на них, я сподіваюся, вони більше, ніж люди. І я рада, що я народилася саме в цій країні. Я вважаю Валерію Залужному стратегії, сили духу, натхнення. У нього є підлеглі найсильніші, найрозумніші. Я бажаю, щоб якомога скоріше він вирішив це питання і знищив всіх наших ворогів. Ми не втрачаємо віри в перемогу. Всі люди згуртувалися, друг другу допомагаємо і ми переможемо. Все буде Україна, перемога буде за нами.